Доброго ранку, Полтава. Ми в офісі нашої поліції міста з Юлією Лещенко, речницею. Юля, розкажіть, будь ласка, що сталося у місті, які події були за останню добу? Ну, почнемо з того, що знову ж таки у нас зафіксований вуличний грабіж по вулиці Мазепи. Двоє студентів 17-річних поверталися додому в гуртожиток. На них напали невідомі особи, скільки їх було, вони точно сказати не можуть. У одного із застосуванням фізичної сили відібрали телефон, у іншого зірвали золотий ланцюжок. Угу. Знову ж таки, вночі всі патрулі були зорієнтовані на пошуки чоловіків, і до цього часу пошуки тривають, ну, поки що шукаємо. Також у нас була бійка, скажімо так, конфлікт між двома чоловіками, зафіксований у Полтаві в одному з кафе в центрі міста. На Тверезі, мабуть. Мабуть, на Тверезі. Виникла сварка, переросла в бійку. Молоді хлопці, одному 19 років, іншому 20. Закінчилося все тим, що одного доставили з тяжкими травмами, забієм головного мозку, з переломами до міської лікарні. По даному факту відкрите провадження, проводиться перевірка і триває розслідування. Дві серйозні квартирні крадіжки у нас за добу вночі зафіксовано. В які райони? Одна у нас по вулиці Алмазній, інша по вулиці Башкірцевій Київського району. З однієї квартири зникла значна сума грошей, більше 30 тисяч, ювелірні вироби. З іншої квартири винесли досить таки багато цінних золотих прикрас. 5 перснів, колони і інше. Вони через вікно ще розбили? Ні, в обох випадках зловмисники проникали шляхом підбору ключа. Угу. Тобто потрібно все-таки обирати гарні двері. Так, так що дороги. Особливо літній період скоро на носі, відпустки. Люди будуть виїжджати з своїх помешкань, тому потрібно, щоб кожен, мабуть, все-таки попіклувався про своє особисте майно. Можливо, це сигналізація, можливо, поміняти свій замок на якийсь більш якісний, можливо, попередити сусідів, але якісь точки захисту все ж таки потрібно шукати, адже ну, все-таки це ну, досить серйозно і досить таки от уже буде частіше. Все більше і більше зафіксуємо квартирних крадіжок. Є у нас факт самогубства в Полтавському районі. В Супрунівці молодий хлопець 92-го року народження повісився у власній квартирі. Точної причини поки що сказати не можемо, але нібито його родичі стверджують, що він попри свій молодий вік зловживав спиртними напоями. Це вчора сталося так, серед білого дня знайшли родичі. Ну от, поки що все. Менше вживаєте алкогольних напоїв, бо, на жаль, вони призводять до бійок і, як бачимо, і самогубств навіть. А так, вам всім гарного дня. До побачення.